температура є? Ну, така, 37-37,5. Кашель, задишка. З ознаками застуди чи інфекції в амбулаторію на прийом до сімейного лікаря прийшла хмельничанка Аліна Рубаєва. Я сьогодні вже себе не дуже гарно почуваю, третій день, така легка помірна відносно біль в горлі мене турбує, такі першащі, подразнюючі трішечки кашель є, такий більш сухий, нежить у мене вже такий теж другий, напевно, такий більш день турбує. Ну, загалом я вже вирішила, що вже потрібно мені звернутися до сімейного лікаря, щоб він мене обстежив, подивився, щоб не було ускладнень. Сімейна лікарка Світлана Самолюк розповідає, кількість пацієнтів на прийомі з ознаками грипу та ГРВІ збільшилась. Переважна більшість, десь 80-90% – це хворі з респіраторними синдромами, з температурою, з кашлем, з нежитим. Кількість пацієнтів прийнятих, ну, десь може бути вдвічі більше, ніж заплановано. На жаль, є випадки стаціонарного лікування з ускладненнями, з пневмонією. За сьогодні прийнято 32 людини. Серед них, ну, в середньому десь 20, ну, я точно не можу вам сказати вже, з ОРЗ. ОРЗ з пневмоніями. З різними там ускладненнями ОРЗ. Наразі сімейні лікарі відзначають значний ріст захворюваності ГРВІ та грипу, каже тимчасово виконуюча обов'язки завідувачки амбулаторією Галина Когут. Якщо минулі два тижні в нас було десь приблизно по ПМСД 1800 захворювань на ГРВІ, то за цей останній тиждень десь 2500. Тобто ріст іде, люди хворіють, форми важкі, дають ускладнення. За цей період 40-го тижня, якщо починаючи, ну ми рахуємо так, десь 17 500. Людей багато, люди звертаються, хворіють сім'ями, хворіють діти. Зросла кількість пацієнтів, хворих на грип, і у Хмельницькій міській дитячій лікарні, розповідає лікарка педіатричного відділення номер 1 Тетяна Бончик. В середньому за період вечірнього чергування у відділення невідкладної допомоги звертається від 30 до 35 пацієнтів. З них більша частина має катаральні прояви, гіпертермічний синдром, тобто прояви лихоманки, високої температури. Педіатричному відділенню номер 1 на даний момент перебуває 40 пацієнтів. Більшість із них – це дітки з респіраторним синдромом. Гендиректор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габеркевич каже, епідеміологічний поріг захворюваності на грип в області перевищений. Другий тиждень підряд йде ріст захворюваності на грип. Минулому тижні ми перевищили, позаминулому тижні, верніше, ми перевищили поріг захворюваності на грип та гострореспіраторні вірусні інфекції. А вже в попередньому, 50-му тижні, ми ще його перевищили більше 39%. А якщо в загальному брати, то 11 808 хворих було зафіксовано офіційно. Серед них 47, більше трошки 47% – це діти. І діти, категорія, саме більше дітей захворіли, це категорія від 5 до 14 років. Є один смертельний випадок, на жаль. За словами Миколи Габрикевича, аби менше хворіти на грип і респіраторні захворювання, варто робити від них щеплення. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільні новини, Хмельницький.